У межах другого етапу третьої малої олімпіади серед працівників засобів масової інформації Придніпров'я медійники провели змагання з боулінгу. В особистому заліку кращі результати продемонстрували серед чоловіків Микола М'якшиков, агенція «Укрінформ» – 151 бал, серед жінок Ірина Базан з обласного відділення НОК – 133 пункти. І в юнацькій лізі переміг Михайло Січко з регіональної організації «Союзу журналістів» – 111 набраних очок. У загальнокомандному заліку перемогу святкував колектив журналу «Збереження і переробка зерна». Збірна агенції «Укрінформ» на другому місці і на третьому – Дніпропетровське обласне відділення НОК України. Для мене ця спартакіада – це як можливість зустрітися зі своїми колегами, але в спортивному такому, спортивній атмосфері і провести час. Як завжди, ребята молодці, зібрались в цьому році навіть в більшому составі, 36 команд – це достойне уваження. Генеральним партнером змагань з боулінгу виступив інтернет-портал «Забебалі». Те, що журналісти об'єднуються в спорті і проводять подібні спортивні змагання, це дуже добре, тому що, наприклад, для спортивних журналістів взагалі інколи треба і самому побувати в процесі. Тому що, коли ти про щось пишеш або про щось там знімаєш відео чи там ще щось робиш, ти повинен трохи в сам процес занурюватися, і це дуже добре. У суботу, 16 квітня, у межах третього етапу малої олімпіади журналісти проведуть особисто командні змагання з плавання, які відбудуться у басейні «Метеор».